Яскраве небо, дерева увінчені квітами, радісні усмішки дітей. Такою бачить Соломійка Україну вже завтра. Бажаю, щоб вже завтра був мир, бо це я дуже довго чекала. Нині дівчинка розмальовує військовий шолом і добре знає для чого. Пазл з таких частинок обох. Ми його розділили в цьому, щоб було дві частинки. Це для нас захисників. Щоб їм було весело, коли вони вбивають російських окупантів. Ці шоломи дітям роздали працівники ДСНС Закарпаття. Їх отримали як благодійну допомогу від партнерів. Так як застосувати їх по призначенню не вийшло, вирішили організувати цікаву акцію. Вони не відповідають стандартам і нормативам чи пожежної, чи піротехнічної справи. Тому керівництвом було прийнято рішення про влаштування такої акції. За допомогою діточок, які навчаються у Падіюні, а також їхніх викладачів, ми будемо розмальовувати ці каски. Безпосередньо діти будуть розмальовувати. На кожну з них буде нанесено свій якийсь сценарій, свій сюжет. І у подальшому ці казки будуть виставлені на благодійному аукціоні для потреб ЗСУ, а також для потреб нашого піротехніка, який постраждав через підрив на міні. Піротехнік, для якого збирають кошти, постраждав під час розмінування одного із об'єктів на Донеччині. 22-річному рятувальнику довелося ампутувати ноги. Нині лікарі Німеччини рятують хлопцю зір. Колектив дитячого палацу юнацтва з радістю долучився до допомоги. У нас є вже задум. Ми, звичайно, кожен педагог підскаже вихованцю, в якій техніці працювати. Може, далі все експромтом. Діти своє завдання виконують натхненно. Ну, і небо. Зараз що ти вже намалювала? Ну, яскраве небо і квіт. Скажи нам, будь ласка, Юля, чи знаєш, для чого ти це робиш? Для солдатів. Розмалює малеча кілька десятків шоломів. Згодом їх придбати може кожен, тим самим наблизити Україну до бажаної перемоги.